Футбольний Сталінград по-полтавськи. Місце дії – Бельгія, Л'єж. Військо полтавське, читай Ворскле, не без проблем дісталось місця битви. А точніше, з величезними проблемами. Форс-мажор. Українці лише о 3-й ночі прибули до Л'єжу. Не мали нагоди врахувати місцевість, спробувати поле бою, та й фізично стомлені. Я ребятам сказав, що я думаю, що тут нічого страшного немає. Ви молоді, у вас ще все сильно вистачає. Поспіть, віддихнете і погуляйте по місту вместо тренування. В ігрі вже потрібно буде сьогодні віддати все, що у вас є. Не пропустити саме таке головне завдання від свого головнокомандуючого отримали бійці українські. Нашим протистояв загартований досвідом міжнародних поєдинків Л'єжський Стандарт. Проти такого війська і тактика відповідна – гра на контратаках. Щастя попереду мав шукати молодий Роман Безус. У той вечір йому мало що вдавалось, а от попередження від судді він швидко заробив. Ми побоялися, що він отримає жовту карточку і підведе нас. Йому, тим більше, суддя зробив предупреждення за симуляцію, наскільки я зрозумів, і ми його замінили. Фактора чужого поля ніхто не відміняв. Якщо перші 20 хвилин українці у таких умовах трималися на рівних, то пізніше почали відступ. Все нижче, нижче і нижче. Безжальний характер баталії читався не лише по поведінці гравців, а й по стану поля битви. Українці грали із заобріною самовіддачею і навіть отримавши пошкодження, замін не просили. На останніх минутах схватили судороги у жінок. Поэтому не смог продолжать матч. Беспокоит, голенство беспокоил. Просто сейчас в данный момент обострение этой травмы было чуть больновато. Вистояли, відбилися, а головне, хоч і не перемогли, досягли стратегічно важливого результату. Ця нічия на вагу золота. Мені здалося, ми недооцінили українців. Цей матч ще раз доводить. У таких турнірах треба серйозно ставитись до кожного суперника, навіть якщо в нього немає зірок у команді. Після такої битви вже через 2 тижні суперників чекатиме нове протистояння. Тепер вже у Полтаві 3 листопада, де сподіватимемось, цього разу підопічні Миколи Павлова покажуть весь свій атакувальний потенціал.